Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Для багатьох мешканців нашого міста питання, пов'язані з екологією, є дуже важливими. Тому більшість мріє, що закінчиться війна і почнеться оновлення країни. Тоді будуть вирішуватися проблеми екології. Але є громадяни, що теж чекають на перемогу, але дії свої планують інакше. Громадська організація «Екосенс» на чолі з керівницею Тетяною Жавжарою з 2016 року працює у напрямку екологічної просвіти, розробки сталого розвитку нашого міста, здійснення певних кроків у напрямку адаптації міста до зміни клімату. З початком повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну громадська організація намагалася своєчасно попереджати про екологічні загрози, спричинені військовими діями. Восени 22-го ГО «Екосенс» розпочала працювати над ідеєю відновлення Запоріжжя. Створювався інформаційний ресурс з корисним матеріалом, залучались експерти та громадські організації для опрацьовування комплексного відновлення громади. У 2023 році було ініційовано створення Ради відновлення Запоріжжя. Для цього долучили експертів у різних напрямках – науковців, підприємців, городян, зацікавлених у сталому розвитку міста та області. Були зібрані задля плідного спілкування фахівці, налагоджувалися партнерські відносини, сини з міською радою, хоча це взагалі нелегко, але процес був запущений. Ми запросили до розмови керівницю «Екосенсу» Тетяну Жавжарову, щоб дізнатися про плани на майбутнє цієї активної громадської організації. Вітаю вас у нас на каналі МТМ, пані Тетяна. Добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Дякую за запрошення. До цієї повномасштабної війни «Екосенс» працював над темами озеленення нашого міста. Ми створювали свій сквер, працювали з дітьми над екологічною просвітою, освітою. Намагалися досліджувати стан річок Запоріжжя. Працювали з дорослими, з дітьми над тим, щоб наше місто стало більш зеленим. Працювали на екофорумах над освітою. Розробили кліматичні цілі для Запоріжжя і області. Але ж настала війна, здавалось би, пріоритети змістилися. Звісно, гуманітарні питання, військові питання – це перше, що потрібно зараз для кожного українця. Але ж хочеться бачити, як то кажуть, світло в кінці тунелю. І дуже важливо, що європейські країни, Європейський Союз підтримують нас не лише військовою технікою, але і коштами, ресурсами на відновлення. Відновлення, я підкреслю, що це не просто відбудова, взяти там будівлю, як була, і поставити такий самий дах, як було. Відновлення – це стосується багатьох сфер життя в Україні. Найбільше це втратили ми людей, які виїхали, втратили психологічне, ментальне здоров'я людей, які залишилися. Щоденні обстріли, щоденні оці ризики відключення електроенергії – все це впливає і не тільки на нашу енергосистему, але і на працездатність людей. Тому «Екосенс», як екологічна організація, яка своєю метою ставить все-таки збереження здоров'я людей в першу чергу, почав більше займатися питаннями зеленого відновлення, так званого. Відновлення не тільки довкілля, але й відновлення для людей. Ну, власне, так була створена Рада відновлення Запоріжжя. Зараз це біля 30 людей, біля 15 організацій громадських Запоріжжя, кожна з яких працює над різними темами – від демократії до інклюзії, безбар'єрного простору, захисту прав ВПО, вивчення демократичних політичних питань, допомоги дітям. Всі ці різні організації, кожна робить свій внесок у майбутнє Запоріжжя, і ми працюємо разом як коаліція відновлення. Пані Тетяно, як ви вирішили подорожувати по Чехії? Вирішили, чи якийсь там конкурс? Це був конкурс. Відбір більше 200 заявок направлено з усієї України. Вибрали 15 людей, які, власне, були на стажуванні і які далі будуть поширювати ці знання і які далі будуть нести зміни в Україні. До речі, я скажу, що той, хто хоче потрапити на стажування, є ще така можливість, будуть ще декілька груп. Стежте за сторінками екоклубу, який запрошує, бо вони є партнерами чеської організації «Партнерство».
В цьому році було цікаве стажування, про яке би я хотіла розповісти. Насправді, це не перше стажування українських громадських організацій та органів місцевого самоврядування у Чехії, у Чеській Республіці, власне. Фонд «Партнерство» – великий фонд, який базується у місті Брно, але працює по всій Моравії та по всій Чеській Республіці, запрошує уже 6 груп українців. Це представники громадських організацій, органів місцевого самоврядування, які приїжджають до Чехії, яким показують, яким чином побудоване врядування, яким чином побудоване співпраця органів місцевого самоврядування із громадськими організаціями, з експертами. Це дає тим людям, які проходять це стажування, якісь теоретичні знання і практичне їх підкріплення. Ми, наприклад, чули, що потрібні європейські директиви про довкілля, ми це всі розуміємо, але побачити, яким чином відбувається уже покращення довкілля відповідно до цих директив, от саме досвід Чехії дає нам таку можливість. Наприклад, Україна в 90-му році отримала незалежність. Чеська Республіка отримала незалежність лише на 3 роки раніше від нас, в 87-му році. Тут вона була теж під Радянським Союзом. Але якось вони спромоглися подати раніше заявку на вступ до Європейського Союзу, раніше стали членами, і уже за цей час їх дуже сильно підтягнули до рівня тих країн, які, скажімо так, не були окуповані Радянським Союзом. Зараз у Чехії вже модернізована промисловість, уже рівні, доступні, безбар'єрні вулиці, гарні сквери, адаптовані до зміни клімату. Маленькі навіть містечка мають свої котельні на біопаливі, сонячну, вітрову енергетику. Дають не субсидії грошові, аби люди втрималися, а дають саме це обладнання для енергетичної незалежності навіть бідних господарств. Це дуже сильно видно і коли ходиш по вулицях міст і містечок, і коли спілкуєшся з людьми. Всього Чеський фонд партнерства збирається зібрати 200 представників України, які складуть мережу так званих агентів змін, тобто людей, які розуміють європейські цінності і які готові працювати для того, щоб Україна стала саме такою сильною, демократичною європейською країною. Пане Тетяно, що більш всього вам запам'яталося у цій подорожі? Ми вирушили у цю мандрівку у червні цього року. За тиждень проїхали біля 10 міст і містечок. Почали із міста Брно, яке, до речі, дуже схоже за кліматом і тим, що це трохи промислове місто, колишнє промислове, зараз більш таке культурно-туристичне, як Запоріжжя. У нас, для прикладу, є трамваї, вироблені у Чеській Республіці, точно такі самі. Люди дуже схожі ментально для українців. Насправді, Моравський край – це теж інший бік Карпат. Вони себе називають «Білі Карпати». І там люди багато в чому схожі на нас. Їх стародавні ремесла теж такі, як на Західній Україні. І на вулицях ростуть такі самі там кульбабки, деревій і все інше. Я як еколог звернула увагу, як в Україні, тільки єдине, що вони не кошені, більше лаванди, більше такого озеленення, про яке ми тільки мріємо в Запоріжжі. Ну і менше, скажімо так, розбазарювання коштів, а видно, що все це вкладається у господарство. Хотілося слухати, мріялось, як співається у пісні «Коли настане день і закінчиться війна». І у нас почнеться відродження краще, ніж деінде. У Борно мені найбільше сподобалася так звана Моравська площа. Моравська площа – це сквер або парк по-їхньому у центрі міста туристичного Брно, який приваблює туристів, який точно такий по розміру, як наш сквер Яланського, колишній тепер парк Тарасова. І це якраз таке місце, яке могло би бути у Запоріжжі.
Чому? Всередині знаходиться такий невеличкий басейн, де можуть відпочивати діти, саме не такий, який для краси, а такий, який має естетичні функції. Є система розпилювання від спеки води. До речі, такі вже приклади і в Києві є. Висаджені дерева тінисті, високі, і поставлені лавочки для тих, хто хоче відпочити. Гарні доріжки, інклюзивні по периметру. Посередині місця, де можна відпочивати, засмагати. Озеленення дуже сучасне, дуже гарне, але при чому це все багаторічники. Рослини, які не потрібно замінювати кожен рік, які не потребують поливу кожен день чи кілька днів. Це, до речі, для зеленхозу дуже гарне було б рішення, яке би зменшило трудові затрати, зменшило витрати води і, ну, дало би нашим скверам можливість доглядати краще. Отже, ця Муравська площа, я познайомилася із мером Брно і дізналася, як це робилося. Я думаю, що це гарний приклад для Запоріжжя. Передала вже цей контакт нашому теперішньому секретарю Запорізької міської ради. І дуже сподіваюся, зацікавиться такими можливостями. Тому що чеське консульство відкрите до того, щоб Запоріжжя знайшло ще й чеського міста-партнера. А як до вас ставились чехи? Ви ж приїхали туди, на їх, як кажу, землю? Дуже сподобалося відкрите ставлення будь-яких мерів, старост у Чеській Республіці до українців. Всі підкреслювали, що співчувають нам у нашій війні, всі підкреслювали, що вони вірять в Україну, вірять і очікують нас у європейській співдружності. І це прямо надихає і дає певну впевненість у перемозі, тому що ми все-таки зі світом разом. Далі була розповідь про актуальні проблеми Чеської Республіки, що дуже цікаво та творчо вирішувалися, і цей досвід може стати прикладом і для вирішення екологічних питань, що виникли за довгі роки у Запоріжжі. Також дуже цікавий, надихаючий був для нас приклад відвідування туристичного інформаційного центру у тому ж місті Брно. У нас не секрет, що теж є в Запоріжжі ТІЦ, але він такий більш урочистий. А тут ТІЦ, який для людей. Дуже розвинений у Чехії непромисловий туризм, промисловий, хоча теж є, але саме зелений туризм. Можливість для людей рухатися велодоріжками, пішохідними доріжками за місто. Саме розвинений більше саме такі види спорту. Чехи дуже люблять подорожувати пішки, не на машині. І для цього є всі можливості. До речі, це і чистіше повітря, і краще здоров'я. І зараз, коли у нас окупована територія Запорізької області, то, ну, саме розвивати оцей зелений туризм – це екологічне рішення насправді. І яке дасть можливість тим людям, які є зараз у місті, своє здоров'я ментальне і фізичне підтримувати. Звичайно, дуже надихаюче для нашої групи було відвідування заводу із сміттєпереробки. Це повний цикл заводу. Є такі уже в різних містах, але саме в Чехії це був перший завод, побудований у Чеській Республіці за кошти Європейського Союзу. Тобто таке може бути і в Україні. Нас всіх дуже надихнуло спілкування із людиною, головним інженером цього підприємства САКО, який сказав, я готовий допомагати Україні. Я вже людина стара, яка вже заробила в своєму житті, яка багато чого зробила. Я був би готовий для України бути таким радником, який допоможе вибрати обладнання, супроводжувати, навіть не про кошти іде мова, каже, аби була готовність. Ну, ми розуміємо, що під час війни, на жаль, в Запоріжжі будувати такі дорогезні підприємства, поки немає безпеки, не можемо. Але знати, що насправді це важлива і хороша можливість отримувати теплопостачання через спалювання сміття. Ну, це насправді для Запоріжжя теж дуже важлива можливість. Наприклад, у місті Брно третина теплопостачання йде взимку через спалювання відходів. Ну, тобто і полігонів менше,
і менше купується газу. До речі, от дуже важлива річ, яку і чехи, і німці собі поставили метою, це позбавитися залежності від російського газу, перейти більше на локальне паливо і відновлювані джерела енергії, такі як сонце, вітер. Вони дотримуються. Ну, ми поки що тільки про це мріємо, але я думаю, вже всі готові до того, що держава буде це підтримувати, і люди з готовністю підуть на встановлення цього обладнання. Дуже гарні маленькі містечка Гостєтин, Валаські Клубуки, ну, багато містечок, які навіть важко запам'ятати і вимовити, але скрізь єдине враження, що це містечко зелене, дуже багато зелені на вулицях, де використовують такі природоорієнтовані рішення, як міські луки, багаторічні рослини, високі дерева не короновані, навіть біля старих архітектурних пам'яток. Ну, дерева чомусь не заважають їх і не рухають ці пам'ятки культури. Тому про озеленення дерев я саме як представник екологічної організації особливу увагу звернула. Також я би хотіла сказати про те, що у Чехії дуже ощадливе також і важливе освітлення вулиць. Це безпека, з одного боку, ну всі вулиці все-таки рівні, до чого ми йдемо, до безбар'єрності, до зручності тротуарів для не тільки для ветеранів, але й для мамі з дітьми, і це теж важливо. А освітлення може вмикатися датчиками тільки тоді, коли йде пішохід, так темна зона, ти підходиш, воно вмикається освітлення. Такі рішення вже всім відомі в Україні, але щось нам заважає їх впроваджувати. Ну, під час війни це теж було б логічно не освітлювати вулицю постійно, але поставити датчики, які би дали можливість освітлювати саме коли йдуть пішоходи. Дуже важко зараз гадати всі рішення, але от те, що прямо от любов, це відкритий сад так званий. Цей фонд партнерства має чудовий приклад свого власного простору громадського, де зібрані всі можливі, мабуть, природоорієнтовані рішення, рішення там з відновлювальної енергетики, щоб родини з дітьми, щоб школярі могли прийти і побачити. А саме, на невеличкій території влаштовані і природоорієнтовані такі ось луки, і є установки маленькі, сонячні, маленькі вітрові, діти граються, навіть є модель гідроелектростанції, що діти можуть запустити і побачити, як працюють гідроелектростанції. Встановлені окремо діляночка там готелі для комах, окремо поставлені діляночки, де показане міське садівництво, міські городи. Ну, чули про міські городи. Це, до речі, для ВПО чудова можливість почути себе як вдома і при чому прикрашати свій простір. До речі, не тільки сквери, традиційні, класичні англійські газони прикрашають міста, але також невеличкі оці городи, якими займаються, ну, гарно прикрашені городи. Це гарно, коли навіть росте якийсь укроп, якісь томати. Люди за цим доглядають, тут же сидять на лавочці, бавляться діти. Ну, таким чином, це екологічні рішення і можливість для людей трошки попрацювати. І тут, у цьому відкритому саду, зібрані всі ці рішення. А оскільки цим опікується громадська організація, то вони ще й будинок зробили, як Passive House, тобто будинок, який не споживає електроенергію, а її виробляє, бо там стоять сонячні вітрові панелі. Ну, ця громадська організація, звісно, має електромобіль, ми колись до цього дійдемо. І ще дуже важливе рішення – очищення так званих сірих вод. Це води, які у приватному секторі або просто від вмивання, від душу, ну, відносно чиста вода, трошечки там з милом. А це зливається в окремий ставочок.
Він гарно виглядає, прикрашає територію, але водночас з цього ставочка йде поливання рослин. Трошечки фосфатів для рослин – це тільки користь з наших мийних засобів. Тобто воно не потрапляє в річку, в питну воду, але потрапляє безпосередньо до рослин, стає їх харчуванням. Це теж таке гарне природоорієнтоване рішення. Могло би такий сад створити в Запорізькому ботанічному саду. Є у нас всі можливості насправді. Окрім бажання, я би сказала, і якихось бюрократичних перепон. Тому що насправді всі рішення, всі зміни відбуваються у людських головах. Дійсно, партнерство, а не протистояння громадян та обраних ними ж можновладцями може мати чудовий, дієвий результат. Ще ми ж зустрічалися із цікавою компанією «Адаптера». Це теж партнерство бізнесу і громадських організацій. Архітектори розробляють рішення для міст. Громадські організації аналізують ці рішення, вибирають ті, ну, через конкурси, вибирають ті, що подобаються населенню. Таким чином відбувається постійне поповнення цього банку ідей, і муніципалітетам дуже легко потім брати відкриті рішення, знаходити відкриті архітектурно, відкритих архітектурних конкурсах те, що буде гарне, те, що буде природоорієнтоване, те, що буде приємне людям. І, ну, звісно, це теж прозорість. І для бізнесу можливість бути реалізованими, і для муніципалітетів знайти, ну, безкоштовно, як не окремі через конкурси, а такі відносно недорогі рішення. Зустріч з магами у Чеській Республіці взагалі підкорила майбутніх відновлювачів України. Ще окремо сказала би про так званих магів, які є в Чехії. Ну, там, звісно, інший термін, але якщо розшифрувати цю абревіатуру, то у Чеській Республіці дуже поширений такий вид об'єднання, як міські активні групи. По-нашому, ну, маги, можна так переклали. Це об'єднання громадян, населення, підприємців, органів місцевого самоврядування. Завжди мають бути саме представники всіх цих категорій населення, які живуть на певній території. Саме оці групи активні мають право на отримання європейського гарного такого фінансування, яке вже буде розраховуватися мільйонами євро. Коли робляться такі проекти, то наявність саме громадської організації місцевої, місцевого бізнесу, а не так, як в нас, що бізнес – це хтось інший, ну, це насправді теж мешканці цієї території, і органів місцевого самоврядування, оця зв'язка дозволяє робити проекти сталі, які потрібні людям, які будуть підтримуватися далі і проти яких, ну, не будуть потім якихось питань, чому так виникло. І саме в Україні теж, якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі також отримувачами нормального такого фінансування на розвиток, то треба розуміти громадським організаціям, що потрібно співпрацювати таки з офіційними органами місцевого самоврядування, які таки відповідальні за розвиток території. Ну і тим розуміти, що громадські організації виражають думку населення, захищають його. Ну і також у нас завжди підприємців сприймають як людей, які шкодять прямо довкіллю і щось хочуть погане зробити. Хоча часто вони намагаються зробити біля себе, своєї території, щось хороше. Ну, рідше, ніж нам би хотілося. І це теж гарний досвід Чехії об'єднувати саме і співпрацювати. Один такий спогад, якщо сказати про емоції. Одного разу, коли коли ми поверталися із прогулянки вже вечірньою по місту, почалася гроза. Ми заховалися під навісом і не зрозуміли, що відбувається. Побачили, що вся вода, яка тече з великої офісної будівлі, збирається в окремий басейн, вона не розтікається по вулиці. І це було вражаюче, коли гроза, але вода не розтікається, не тече під ногами, люди не стрибають під цією водою.
але вона так акуратно збирається в басейн, відразу наповнюється, з'являється таке озеречко, відразу вже зарані заплановане архітекторами, що там буде ця територія. І на ранок там вже був такий невеличкий басейн, рослини багаторічники там вже були насаджені, до цього думалося, ну, що якась конструкція, а виявилося, що це теж корисна конструкція збирання дощової води у певний такий басейн, як дощовий садок, щоб потім вона ці рослини далі харчувала. І таким чином і вулиці чисті, і пішоходам зручно ходити. І це теж був приклад природоорієнтованого рішення, яким вразилися всі, незалежно від того, яка це була організація. Простий, здавалось би, але достатньо показовий. Пані Тетяна, дякую вам за цікаву розповідь. Ми дуже багато цікаво почули, побачили. І що ви скажете, є у нас майбутнє? Я вірю, що якщо будемо працювати всі разом, об'єднуватися, бажати і громадські цього. Організації, і органи місцевого самоврядування, і підприємці, і медіа, то всі ми разом перетворимо Запоріжжя на квітуче, зелене, європейське демократичне місто. Отже, до побачення і до нових зустрічей. Фонтан, а навколо написані вірші про воду, які можна ходити, читати. Пам'ятник водій?